спека цього року видалася аномальною. Як вберегтися та пережити навантаження, будемо запитувати у Тетяни Невідомої, лікарки сімейної медицини. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Отож, липень спекотний дуже, і височенні показники термометру впливають на наш організм. Що потрібно знати про цей період і як вберегтись? Доброго дня, Юля. Дуже рада знову бути у вашій студії. Спека має дуже значний вплив на організм. Через зневоднення під час спеки порушуються майже всі системи нашого організму. Найперше, зневоднення призводить до неврологічної симптоматики. Ми відчуваємо слабкість, у нас можуть бути запаморочення, може бути головний біль, навіть втрата свідомості. Це вже найвищий пік теплового удару, який може статися від високих температур. Також спека впливає у нас на захворюваність серцево-судинну за рахунок того, що зневоднення призводить до того, що підвищується тиск. Також збільшується ризик захворювань на цукровий діабет, бо може підвищуватись кількість глюкози. Ще зневоднення може призводити до того, що ми втрачаємо електроліти, через це можуть бути судоми, м'язові болі. Може підвищуватися ризик розвитку сечокам'яної хвороби. Також спека нам заважає вчасно і дуже гарно заснути, дуже важко засинати, і підвищує дратівливість, може підвищувати тривожні розлади, депресивні розлади. Тобто абсолютно на всі системи організму спека дуже впливає негативно. Хронічні захворювання також можуть давати про себе знати. Так. Людям, з якими хворобами, потрібно дбати про себе і знати, що в спеку треба бути надто обережними. Найперше – це серцево-судинні захворювання, тому що наше серце, воно працює як наш самий основний захисний елемент. Під час підвищення температури ззовні воно присилює частоту серцевих скорочень для того, щоб забезпечити збереження води в організмі, і тому серцево-судинні захворювання – це на першому місці. Також страждають люди на дихальні захворювання – це бронхіальна астма, хронічні захворювання, обструктивні легень. Це найперші, найважчі, які впливають. Діти і люди похилого віку – це якраз ті категорії, які взагалі реагують і на підвищення температури, і також на дуже низьку температуру. Тобто потрібно знати, що дітям і людям похилого віку, можливо, якийсь проміжок часу взагалі не варто виходити на вулицю. Абсолютно правильно. Діти і люди похилого віку, вони мають зниження терморегуляції. Діти ще у нас дуже активні. І нам треба під час спеки знижувати фізичну активність. А вони зазвичай літо проводять на вулиці більше, ніж завжди. І дуже рухливі, і це теж може приводити до швидкого зневоднення. І ще знижені їхні терморегулятивні процеси в організмі. Люди похилого віку, в них вже дуже багато є букетів захворювань, які теж будуть підсилювати. Тому обов'язково їм краще знаходитися в приміщенні, де хоч більш-менш оптимально температура. Кондиціонери – це порятунок в таку спеку, але ж нам потрібно знати, яка температура оптимальна і яка температура може бути в приміщенні, в вашому автомобілі і на вулиці, аби ці температури співпадали з регуляцією вашого організму. Які найкращі, найоптимальніші? Оптимальні температури для нашого тіла – це 18-22 градусів зовнішня температура. І кондиціонери – це наше спасіння. Але ми маємо пам'ятати про те, що різкий перепад температури, коли ми виходимо з кондиціонованого приміщення в таку спеку на вулицю або в інше приміщення, або зараз у нас під час відключення світла, ми всі це відчуваємо дуже гостро, треба хоч малесенький адаптивний період, щоб проходив. Людина, яка виходить на вулицю, вона має обов'язково бути забезпечена водним балансом, тобто попити водички, уникати прямого сонячного проміння на голову і уникати відразу важких фізичних навантажень. Рекомендації лікаря в таку спеку завжди присутні, і нам потрібно знати, що робити, коли ви опинилися в спеку на вулиці. Так, ми під час таких спекотних днів маємо обов'язково, перше, забезпечити собі водний баланс.
забезпечити раціональне харчування. Це мають бути більш легкі продукти, це мають бути фрукти, овочі, зазвичай це дуже гарно кавуни, помідори, огірки, салати. Це воно має бути раціональне трошечки в часі більш-менш рідше треба їсти, але меншими дробними порціями. Інтервали скорочувати. Так, скорочувати інтервали для того, щоб не давати нагрузку на організм. Одягатися в легкий, світлий, дихаючий одяг – це обов'язково. Максимальні години спеки старатися уникати, не виходити і забезпечити, якщо вдома дуже велика жара, можна охолоджуючі компреси або прийняти охолоджуючий душ. Це завжди буде покращувати стан організму в спеку. Головне не захворіти, якщо ви будете в холодний душ іти, в таку спеку. До речі, ось температура оптимальна для прийняття душу, це теж, мабуть, важливо. 37 градусів оптимальна температура для прийняття душу, але можна знижувати, хто може для себе більш прийняти, то можна до 27 градусів. Це оптимальний. Ні в якому разі не можна, якщо прийшов з вулиці з дуже великої спеки і приймати дуже контрастний холодний душ, бо буде спазм судин і це теж буде погіршення самопочуття. Так же хочеться прохолодної води, обов'язково криги туди додати, щоб вона була з льодом, випити холодненького, ще й сходити в холодний душ, і ми маємо потім хвороби. І ми тоді можемо захворіти. І ще одне дуже таке доречне про їжу, про те, що в спеку підвищується розвиток бактерій в наших продуктах. За цим теж дуже треба слідкувати, бо це підвищує кількість отруєнь і захворювань нашого шлунково-кишкового тракту. Ботулізм, ми всі пам'ятаємо, чим завершуються прийоми їжі, якщо вона вже була на спеці. Так, і скільки вона може взагалі бути в приміщенні, от коли така спека? Є різні продукти, тому це абсолютно буде різна градація. Для спеки не більше, ніж 6 годин. Та взагалі краще так в холодильнику тримати. Зараз така погода, такі температурні режими, коли ми максимально повинні знижувати цей градус. Звичайно, ми, якщо можемо, намагаємося там знаходити свої продукти, де вони будуть в безпеці. Тепловий або сонячний напад – така проблема може бути з будь-ким, і нам потрібно знати, як правильно реагувати. Так, тепловий напад, насамперед, щоб захиститися в таку спеку, я дуже рекомендую носити головний убір, як правильно. Якийсь капелюшок, так? Захищати голову. Так, чому це дуже необхідно? Бо прямі сонячні промені, пряме сонячне проміння, воно активно діє прямо нам на мозок. І тому це приводить до теплового удару. І також, якщо ми одягли капелюшок, зазвичай нам там жарко, голова мокра, але це добре, бо зберігається волога і не буде теж дегідратації швидкої. І тому це теж дуже великий захист. Тобто одягати капелюшок – це перше. Якщо з'явилися ознаки теплового удару, це може бути сплутаність, запаморочення, це може бути посилене серцебиття, погіршення загального стану або навіть втрата свідомості. Тоді в першу чергу, хто побачив на вулиці чи де це знаходилася ця людина, треба викликати в першу чергу медичну допомогу. Далі треба цю людину забезпечити місцем, де найменша температура, наскільки це можливо. Можна прикласти компрес до голови і якщо людина в свідомості, обов'язково напоїти водичкою. Чим відрізняється тепловий напад від сонячного? Чи є різниця? Це немає різниці. Це, в принципі, сонячний. Різниця тільки в етіології, звідки іде. Якщо тепловий, ви знаходитесь в приміщенні і без прямих променів сонця, і просто в приміщенні буде висока температура. А сонячний – це від прямих сонячних променів. Все рівно симптоматика буде одна і та сама, і допомога медична буде така ж сама.
Ми захищаємо шкіру, так само, як і увесь наш організм, і можемо використовувати сонцезахисні креми. Чи потрібно їх використовувати усім людям, адже ми хочемо і отримати вітамін D, і нам потрібно врегулювати саме цю процедуру, щоб ми потрапили в правильний баланс і щоб наш організм захистити від сонця. Сонцезахисні креми обов'язково треба наносити, обов'язково, бо для того, щоб отримати ту кількість вітаміна D, яку нам необхідно на добу, треба 30 хвилин знаходитися зовсім без одягу, навіть під відкритим сонцем, в пік його ультрафіолетової активності. Ми цього ніхто нічого не робимо, тому ми приймаємо суплементи і забезпечуємо себе вітаміном D. А шкіру ми обов'язково захищаємо SPF кремами. Вони також в деякій мірі захищають від теплового удару, а також, коли велика дуже при спеці, порушується потовиділення, і тому ми бачимо, що можуть з'являтися шкірні прояви. Це можуть бути почервоніння, це можуть бути висипання. Дуже багато зараз таких звернень з приводу з того, що захворювання шкіри через спеку. Так само ми повинні берегти свої ноги, адже закрите взуття також може призводити до розвитку небажаних захворювань. Це можуть бути і грибки також, і про це теж потрібно пам'ятати, тому що для них, можливо, це якраз те середовище, де і непогано існувати. Так? Які є рекомендації з цього приводу? Рекомендації обов'язково кожного дня приймати душ, охолоджуючий, передивлятися все своє тіло на наявність якихось змін. При таких змінах звертатись до свого лікаря. Також ми ще повинні пам'ятати про ті родимки, які є у кожної людини на тілі. І ось ті родимки теж, мабуть, бажано закривати. Взагалі бажано тіло в таку спеку і під таким активним сонцем закривати. Багато рекомендацій сьогодні прозвучало від вас, пані Тетяно, але що ж найголовніше, на ваш погляд, і скільки потрібно пити води? От ви сказали, що потрібно підтримувати водний баланс, але скільки літрів води на добу може пити людина, доросла людина, наприклад, дитина і люди похилого віку? Чи є різниця? Якщо брати із розрахунку нашої Всесвітньої організації охорони здоров'я, то це 30 мл на кілограм маси тіла, це для жінок і для дітей, а для чоловіків 40 мл на кілограм тіла. Але зазвичай треба пити скільки потребує організм, скільки комфортно. Більше, ніж 5 літрів води, я думаю, ніхто не вип'є. І для того, щоб її пити, вона має бути під рукою обов'язково. Якщо ви офісний працівник, вона має завжди стояти на столі. Якщо ви на вулицю зараз виходите в прогулянку, в спеку таку, обов'язково брати з собою бутилочку. І тоді, скільки організм потребує, скільки треба і приймати. Прощайте, будь ласка, фрешем, пані Тетяна. Я ще не можу не запитати про алкоголь і про каву, тому що багато людей якраз ввечері можуть випити напої, які містять алкоголь, і зранку випити багато кави. І так, це теж, мабуть, в спеку дає на організм навантаження. Так, абсолютно вірно. В спеку треба обмежити напої з чаю, кави і алкоголь. Чому? Бо вони приводять до затримки і до дегідратації організму. І ми знову будемо втрачати воду, і це все знову піде на свій круг і виникнення всіх інших порушень і захворювань. В спекотні дні, особливо в тих країнах, де є сонця, багато сонця, люди часто їдять гостру та солону їжу. І нам чомусь здається, що якраз така їжа з приправками, вона може нам підсолодити взагалі все життя. Так? Тобто, хто любить це гостреньке таке, то вживають. І часто в спеку також. Які рекомендації лікарів з цього приводу? Солодке, гостре, солоне під час спеки треба теж обмежувати.
Так, це вже зрозуміло нам тепер. І з приводу потовиділення, скажіть, будь ласка, ось якщо дуже воно високе, це нормально для організму? Так. Яка регуляція відбувається? Так, це значить, якщо воно високе, терморегуляція висока, і це добре для організму. Організм, він забезпечує потовиділенням, врівноваження, балансу організму, водного балансу. А волосся, ще ми з вами не поговорили про волосся, ми сказали, що потрібно голову захищати, але ж волосся також може страждати і ламатися кінчики і все інше. Чи якісь засоби, особливо жінкам, це дуже актуально, які допомагають захистити волосся? Зараз дуже багато спреїв термальних вод для обличчя, для волосся, як для жінок, так і для чоловіків. Миттєвий такий ефект охолодження, дуже приємний, його можна наносити і на волосся, і на зачіски, і на мейки, і дуже класні такі засоби є. Отож, якщо ми зробимо з вами підсумок і скажемо, що ж найголовніше в таку спеку, то, скажіть, будь ласка, пані Тетяна. Водний баланс. Це найголовніше. Я вам дуже дякую, Тетяна Невідома, лікарка сімейної медицини, була сьогодні в нашій студії. Говорили про спеку, про таку аномальну спеку, яку ми всі з вами переживаємо, але ж в наших руках наше здоров'я. Так. Тому ми можемо усе зробити для того, щоб наш організм був здоровим і захищеним від надмірного сонця. Дякую так. вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.